добрых, мудрых и хранится в этом чистом, светлом храме. Он дух столетий бережно хранит, и мудрость знаний сеет между нами. Он дух столетий бережно хранит, и мудрость знаний сеет между нами. Пусть музыка ласкающей сердца звучит оно от века и до века. Имя славное твое, имя гордое твое, имя вечное твое, библиотека. Имя славное твое, имя гордое твое, имя вечное твое, библиотека. Дорогі колеги, друзі, побратими, наші ясновельможні працівники і працівниці бібліотек, від імені всієї Миколаївської письменницької громади сердечно здоровлю вас із вашим великим просінним святом, днем, та ще й всеукраїнським днем працівників бібліотек. Я хочу сказати відверто, що книгу люблю, і ще до першого класу полював за книгами і читав їх, оскільки рано навчився читати. Ніколи не забуду, якими розкішними здавалися бібліотеки у моєму рідному селі, а потім у обласному центрі. Я завжди любив приходити в бібліотеку, брати, читати Пушкіна і Лермонтова, Шевченка і Лесю Українку, Шекспіра і Оскара Вайда, Байрона і, звичайно, Некрасова. Тобто, хочу сказати, що вони, класичні книги, народили мені вічну любов до поетичної літературної творчості. Бібліотека відкрила мені очі на нову поезію шістдесятників і Євгенія Євтушенка, Андрія Вознесенського, Роберта Рождественського, Белого Хамадуліну і українських поетів шістдесятників, Івана Драча, Миколи Грановського, Бориса Олійника, Віталія Коротича, наших земляків. Я хочу сказати, що особисто мене дружба і вдячність від осягнення нових літературних явищ поєднує з багатьма працівниками багатьох бібліотек міста Миколаєва і області. І зараз ми видаємо журнал «Соборна вулиця», який йде для читачів, читацьких залів наших бібліотек, бібліотек області, бібліотек всіх районних центрів і невеличких сіл. Дорогі дівчата і жінки, бібліотечні працівники, ви берегині нашої духовності, ви хранителі наших черт і рез, ви зберігаєте і оберігаєте її величність книгу, і хай вам Бог і влада допомагають не просто вижити, а засвітити непогасний огонь у серцях і старшого покоління, і того покоління, яке після комп'ютерних технологій все одно звертається до книги, бере її в руки, підносить до очей і вносить у своє молоде, побалаюче серце.
славне твоє ім'я Господь.